Проблеми людей зі статусом вимушено переміщені особи за два роки конфлікту в Україні не змінилися, тим більше їх не стало менше. Але переселенці Дніпропетровщини не сидять, склавши руки. Новий рік вони зустріли новими проектами і відкрили центр активного громадянина організації «Сила майбутнього». Зробити себе щасливими власними силами – головний принцип життя цих людей. У центрі проходять лекції і консультації для бажаючих відкрити власний бізнес, а також тренінги із «Handmade». Уродженка Донецька Анна Коліс приїхала із сім'єю у Дніпропетровськ в жовтні 2014 року. Потім забрали до себе родичів із Авдіївки. Їхали, мабуть, більше не з надіждами, а з мислями спастись, спрятатися. Ну, спочатку перше час було дуже тяжело, дуже не вистачало спілкування, не вистачало комунікації ніяких, не було знайомих. Навіть були моменти, коли не було у кого зайняти денег. Це плохо, це тяжело. Успішний бухгалтер шукала віддалену роботу, тому що багато часу приділяла тренуванням сина. Та гідних пропозицій не було. Щоб не впасти у вічі, жінка пішла на курси для переселенців. Там познайомилася із активістами громадської організації «Сила майбутнього» і заробила свої перші гроші на новому місці. Ну, это был проект, который называется «Деньги из войлока» или «Стартапы в хендмейде». Таких людей, которые умеют делать своими руками, у нас на самом деле намного больше, чем за границей. Там люди, ну, это очень ценится высоко. И все, что можно здесь продать за 50 гривен, там можно продать за 50 долларов. И многие хендмейдеры даже еще не понимают полноты этого потенциала. За неофіційною статистикою, 80% переселенців живуть на виплати від держави і гуманітарну допомогу. Інші шукають реальні шляхи заробити гроші та знову інтегруватись в активне суспільне життя. Проблеми вже озвучувались на протязі 2 років дуже багато, і ці проблеми не вирішені. Но в первую очередь нужно начинать с себя. То есть сначала нужно изменить себя, свое отношение к жизни, а потом уже требовать изменения от кого-то, в том числе от государства. Тетяна Гладкова зібрала навколо себе активних переселенців. Згодом зареєструвала громадську організацію «Сила майбутнього» і почали розробляти проекти зайнятості для вимушено переміщених людей. Почали з етноекскурсій і вивчення історії незалежності України. Провели день вишиванки. Потім організували курси для відкриття власного бізнесу. Своїми силами зробили ремонт у приміщенні та облаштували свій центр на вулиці Січових Стрільців, колишній Артема, 19. Наша организация имеет такую цель, как бы помочь в интеграции людям из Донбасса и из Крыма. Наша главная помощь в том, что мы приглашаем людей к активному действию, люди вливаются в нашу организацию, участвуют в проектах и таким образом становятся более активными, вливаются в жизнь Дніпропетровська. Найближчим часом у центрі збираються проводити безкоштовні майстер-класи з хендмейд для переселенців, але планують створювати групи і для всіх бажаючих. Потом мы сделаем красивое панно в виде карты Днепропетровска. Это будет у нас как благодарность жителям, что они нас так встретили, хорошо приняли, мы здесь прижились. Это будут и шитье игрушек, и изделия из фетра, и украшения. Кто захочет что-то пошить, пожалуйста, приходите, консультацию можно получить. В общем, мы всегда рады, следите за нашими анонсами, которые будут в Фейсбуке. Центр полноценно будет работать с 1 февраля. Но, тем не менее, с сегодняшнего дня двери открыты. Всегда готовы напоить теплым чаем, душевной улыбкой, хорошим настроением. Коли перед вами зачиняються одні двері, одразу відкриваються інші. Треба лише пильно придивитись, впевнені активісти громадської організації вимушених переселенців «Сила майбутнього». Олена Городецька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.